Вітаю всіх в ефірі «Перший, другий» і гостем нашої програми сьогодні є чарівна жінка, яку ви всі точно знаєте. У нас в гостях Ольга Богомолець. Доброго вечора, вітаю, пані Ольгу. Ну, я вчора читала там вашу біографію особисто. Я вам скажу так, що ви можете точно сідати писати роман про себе, тому що таке насичене вас життя було. І вам є що згадати, це точно. Але знаєте, я виросла в простій сім'ї, і у нас там вважалося, що там елітою, там я виросла в Житомирі, це там, я не знаю, син секретаря парткому, це там максимум. А в Києві трохи було інакше. В Києві все-таки була такий був радянський естеблішмент, справжня еліта, яка там складалася з науковців, яка складалася з людей там не знаю, з письменників, літераторів і так далі. От ви, ваше прізвище було знамените, да? І наскільки вас дратувало в підлітковому віці, коли всі казали, о, це внучка академіка Богомольця, о, це вона ж там, звісно, їй легше живеться, тому що вона вже, знаєте, по праву народження в еліті. От було таке чи ні? Чи ви просто не думали про це, коли вам там було 10, 12, 14? Ні, це насправді було. Я дуже добре пам'ятаю, коли в школу приїздили перевірки, ну і там ставили дітей, то про мене казали правнучка або внучка того Богомольця. І для мене це було, знаєте, таким як поштовхом. А хто я? Тобто для мене це воно спонукало до того, а хто я? Тобто я не я, а я є продовження когось. І зрозуміло, що в дитячому віці воно дуже непокоїло. І я розуміла, що мені потрібно якось стати самій, тобто мені потрібно стати мною, а не нащадком. І, власне, тоді ще не було усвідомлення ні родової приналежності. Так, я росла на вулиці, яка носить прізвище і вулиця з однаковим ім'ям. Я прибирала на могилі прадіда. Я знала, що ці дерева сидить мій прадід і мій дід. Я більше нічого не знала. Історія в нас була заборонена. І у мене було багато відповідальностей і ніяких абсолютно привілей. Якщо от ви коли сказали про еліту, я ніколи не відчувала, тобто у нас родина жила небагато. Тобто ніяких доступів до там якихось огірків, ковбаси, нічого не було, а батьки не було всяких спецрозподілювачів. Ні. Не було ніякої червоної ікри, не було у мами, скажімо, там, я не знаю, каракульової шубки. Ніколи. Не було у вас тих самих чобіт, про які ви мріяли, тому що не було ж ніякої там, не можна було пристойні туфлі купити в магазині. Що не пускали вас якісь там, як тоді казали, там на склад чи ще кудись, щоб ви могли собі щось вибрати, ви, мама, там, не знаю. Знаєте, абсолютно протилежна ситуація була від того, що ви говорите, але вона мене ніколи абсолютно не покоїла. Все своє життя я носила одяг за кимось, я його доношувала. Мало того, всі... За ким ви доношували одяг? За дітьми, знайомих, друзів, науковців. І всіх чомусь були хлопці. І у мене завжди були брюки. Тобто у мене перша спідниця, якщо я не помиляюсь, окрім форми, от у мене була шкільна форма і одяг. І перша спідниця в мене з'явилася років 13-14, і я ще ніяк не змогла розуміти, як нею користуватись. Все решта мама мені казала, ти щось хочеш, будь ласка, візьми, ший собі сама. І я сама шила, я сама в'язала, я вишивала. А джинси, а там, я перші не знаю, там, мої джинси, якісь там блейзери гарні, там ще я щось. Я працювала в 1983 році один місяць на погрузці помідорів, це було на першому курсі. Заробила тоді 100 рублів, і на ці гроші я купила перші в житті джинси і пішла в них в інститут. І на першому тренуванні, я займалась легкою атлетикою, у мене ці джинси вкрали. Причому вони були зароблені кров'ю. Я можу собі уявити. І я їхала Придала? Додому в трусах. Ні, я взагалі не... Назовні мене мама привчила не показувати емоції. Я взагалі не ридаю. У мене серце може стискатися, обриватися кров'ю, але я вихована була
в такому дуже... А жорстко вас, да, виховували? Жорстко, дуже, да? Жорстко. Тобто мамині, то я їхала, обливаючись всередині сльозами, про несправедливість. Тобто уявити, це була, ну, мені було там 18 років, місяць на погрузці помідорів для того, щоб заробити 100 рублів, мені батьки не давали гроші. А ви була такою активною, пристойною дівчинкою, тому що от я, наприклад, ну, була не дуже пристойною. Я там могла, я не знаю, там, ми могли там собі купити пляшку сухого вина там в 9-10 класі. Ми могли там зібратися, ми слухали музику, хтось вже палив. Ми могли прогуляти уроки, ми могли, наприклад, мені перші джинси подарували мої друзі-фарцовщики. У вас щось таке було в житті, чи все було так виключно? От? Скільки я себе пам'ятаю, це дуже дивно. От скільки я себе усвідомлюю, а це, мабуть, років від 2,5-3. У мене була абсолютно чітка мета рятувати і змінити світ на краще. І от з цією думкою я жила всю школу. І дитинство, раннє дитинство, у мене було... Я дуже багато хворіла. Тобто в 4 роки мені зробили щеплення від... Тоді робила АКДС, все разом. Угу. У мене почалась бронхіальна астма, я задихалась. Причому задихалась на все, що пахло. На квіти, на стіни, на фарби, на... Жила в кімнаті, батьки побілили, прибрали всі фарби, всі обої. Я спала на дошках, без подушки, на якомусь матрасі з водорослів. І я пам'ятаю, що я не могла дихати. І багато було всяких інших ускладнень. Угу. Тобто для мене школа, от коли я бачила, що я сиджу вдома і хворію, а діти йдуть в школу, я не те, що продумати, що прогуляти. Для мене була мета в житті ходити в школу і вчитися. І я дуже добре пам'ятаю, коли я була маленькою... Тому що для вас був це спосіб комунікації з зовнішнім світом, якщо ви хворіли? Там, де були діти, там, де були люди? Ні, я не настільки... Мені важлива була комунікація, мені важливо був рух вперед. От скільки я себе пам'ятаю, до речі, мій перший такий усвідомлений рух вперед, пошук, це була моя абсолютно неймовірна тяга до розеток. Це те, що мені батьки розповідали, і я точно пам'ятаю, дві дірочки чорні, які мене манили, причому настільки просто я не могла від них очей відірвати. Я знала, що коли я туди підходжу, я буду відлуплена. Я підходила туди, і я запихала цвях в розетку. Два. Мене било током. Мене била мама. Проходив якийсь час, і я дивилась на іншу розетку. Я точно пам'ятаю цю думку. От мене цікавило, а в тій розетці буде то саме чи ні? Тому такий якби дуже динамічний розвиток, але що я хотіла сказати про власне свої такі хвороби. Мене хвороби вчили бути сильною. І такий у мене був власний ноу-хау, якщо можна так сказати. Власне, він мені все життя допомагає. От коли тяжко, я багато була і в аваріях, і життя мене фізично давало багато випробувань. Випробувала. То я завжди думала в той момент, коли мені тяжко, про тих, кому ще гірше. От я пам'ятаю, там років мені, мабуть, 8-10, я задихаюсь, я не маю чим дихати. Що я робила? Я зав'язувала очі чорною темною хусткою і сідала на ліжко, і 15 хвилин засікала час, і сиділа в повній абсолютно темряві, і задавала собі питання, є ж діти сліпі? І вони живуть сліпі. А як ти можеш взагалі нарікати на життя, якщо ти можеш зняти хустку і побачити навколо, побачити, що робиться в вікні, як люди йдуть по вулиці, почитати книжку. І життя моментально змінювалось, коли ти розумієш, що є комусь, кому тяжче, і ти можеш ще щось робити. Тому, повертаючись до курення, до алкоголя, я все життя кашляла. Я завжди сміялася, що хтось курить, а я кашлюю, тому будь-який запах цигарок мене приводив до того, що я мене якби починалась, якби я переставала нормально дихати. Тому мене ніколи не тягнуло. А хлопці? Хлопці мене всю школу відволікали від читання книжок. Тому ті хлопці, які намагались там до мене якось зазіхатися, я їх завжди призначала їм побачення, вони приходили додому, мама з ними пила чай. Я в цей час, з 14 років, я була записана в наукову медичну бібліотеку. І я ходила туди, мамі виходила з 2 копійки, кидала в автомат, дзвонила, каже, ну що, вони вже пішли додому. Мама каже, ще не пішли, ще п'ють чай.
Тому школа для мене це було святе. Я вчилась, і я дуже хотіла рятувати людей. Це була моя мета, і я знала, що я маю стати найкращим лікарем. І, власне, я вступала все своє життя, я хотіла рятувати людей. І мій вибір фаху був для мене абсолютно свідомим. Мене він батьки... був природнім, да? Тому що я, от знаєте, читала в деяких інтерв'ю, що ви там з батьком вже з дитинства грали в лікаря, що в 14 років ви вже були на першому своєму розтині. А ну це дуже рано. Я, чесно кажучи, коли я побачила, ну там у мене була медицина в інституті, я філфак спочатку, або були ж військова кафедра. Mm-hmm. Коли я перше це побачила, я просто втратила свідомість і зразу впала. Тому я не уявляю собі, як можна там в 14 років дивитися на розтин. А ви колись задумувалися, а можливо це був не ваш вибір, а можливо це просто так склалося життя, що навкруги були тільки лікарі і у вас просто не було вибору? Я задумувалась, тому що потім росли мої діти. І мені було цікаво, як буде відбуватись, знаєте, як це курчатко, яке вилуплюється і бачить тільки, кого бачить, того і вважає мамою. Ну, так. Мені мої батьки і мама казали мені, що у тебе є здібності до мов, у тебе є різні здібності, ти абсолютно мусиш... Ви співаєте досить перестойно, могли бути співачкою. Тоді творчість не підтримувалась в нашій родині. Тому що навпаки мені навіть забороняли співати. І коли я поступала в медичний університет, актриса вважалась легковажними жінками? Я думаю, що так. Я думаю, що так, тому що мама мені наказала сказати, записати в анкеті, що в мене слуху немає. То це я і чесно зробила. Отже, такі все-таки направлені форматування вашого подальшого життя, нав'язливе чи не нав'язливе, все ж таки було деякою мірою. У мене був приклад служіння людям, тому що моя мама, вона працювала на швидкій допомозі, тобто мама пройшла шлях від анестезіолога-реаніматолога, працювала з Амосовим разом, працювала на швидкій допомозі. Куди б ми з мамою не їхали, у мами завжди з собою був прикип'ячений шприць в металевому такому лоточку, mm-hmm. завжди були медикаменти, і на моїх очах мама неодноразово рятувала людей. І я знала, що суботу і неділю завжди хтось прибігав, хтось дзвонив, і моя мама кудись бігла, і вона щось робила. Судячи з того, скільки раз ви сказали слово «маму» за ці 10 хвилин, я так розумію, що мама на вас мала такі... велике досить для вашого формування вплив, більше, ніж батько. І, різний. Я це розумію. Я так. розумію, що ви їх любили, і мамою, і батька, і так далі. Але все ж таки, судячи з цього, вона була досить сувора жінка, і вона за вами слідкувала. Скажіть мені тільки чесно, оцей ваш перший шлюб, 19 років, а не було такого підспудного бажання вирватися з сім'ї, вийти заміж для того, щоб стати самостійною? Ні, зовсім. Це точно? Взагалі не було, навіть думки такої не було. Угу. Було шалене кохання, і, власне, рік мене мама втримувала. Якби не мама, то я би в 18 одружилася. Все ж таки стримувала. Мама стримувала рік, казала, угу. щоб почекайте, ви можете там спілкуватись, бути разом, але хоча б не одружуйтесь. Але мені здавалося, що вже все. Це було моє перше кохання. Перше кохання, перший поцілунок, перший доторк, перше все. І, власне, воно завершилося шлюбом в 19 років. Я була абсолютно впевнена. В той час, як розумієте, сексу ще не було, про такі питання не говорили. Я була абсолютно впевнена. Мені здається, що був секс, але ж таке. Ну, в 18-19 років ще про нього не говорили. Мається на базі, секс був. Ми говоримо про те, що інформації про нього публічної не було. Це просто публічної не було. Так, і я була абсолютно впевнена, що після одруження в мене через 9 місяців має народитися дитина. І коли після одруження виявилося, що мій чоловік категорично не хоче дітей, це для мене було першим прозрінням. Оце дивно. Ви знаєте, я ж читала про це, про цей ваш перший шлюб. Я вам скажу чесно, я зустрічала серед жінок child-free, жінок, які не хочуть дітей. Ну, час від часу я зустрічаю таких жінок, і вони дійсно не мають дітей і не хочуть їх мати. Деякі з них не хочуть дітей, тому що знають, що не можуть їх мати. Це в них така захисна реакція. Вони кажуть, а мені не треба. Але я жодного разу в житті не зустрічала чоловіка, який не хотів би дітей.
А він вас попереджував, от коли у вас там, коли буде закохання, коли ви зустрічалися, коли ви мали поженитися? Я ж кажу, ми про це не говорили. Взагалі не говорили про дітей? Не говорили. Не а говорили. Як це можна? А у вас до шлюбу не було сексу? Я вибачаюся за такі, такі прямі питання. Ні, до шлюбу він був. І він вам але... не, а він говорив вам, що тільки секс, але дітей не потрібно? Ну, ми про це не говорили. Не говорила. А він був такий радянський хлопчик чи не зовсім? Хто з вас був такий більш розвинений в цьому сенсі, як ви вважаєте? Ну, ви не дуже, я так розумію, якщо ви думали, що просто якщо видають диплом в ЗАГСі, то через 9 місяців діти. Якщо говорити про особисті стосунки, то я була взагалі трошки з іншого світу. Ну, це дивно, ви ж дочка все-таки лікарів. Ну, зараз ми про, якісь різні речі. Сім'ях лікарів досить, ну так, спокійно, цинічно ставляться до таких речей, ні? Ні. Ні, да? Ні. Угу. Я думаю, що це залежить від родини. І, власне, от ви задали запитання, хто був сильніший. У мене практично в кожному шлюбі, ми потім, я думаю, що і про інші будемо говорити, відбувалось наступне, що, от, знаєте, люди зустрічаються в одній точці, а потім... Якщо люди разом розвиваються, то життя йде гармонійно. А якщо один дуже швидко рухається вперед, а другий гальмує, то втрачається оцей зв'язок. Це так. І, власне, у мене в першому шлюбі відбулось оцей розрив, коли ну, практично ми завершили інститут разом, я народила сина, і чоловік його не прийняв. І, ну, мовно, він прийняв, це була його дитина, але він не хотів мати дітей. Ми після цього розлучилися, він написав відмову від сина. Він так і говорив прямо, я не хочу мати дітей, мені це не цікаво. От як він вам поясняв, чому він не хоче мати дітей? Ну, він не готовий, він просто не готовий. Він ніяким чином це не пояснював. А ви знаєте, але... як склалася його так, доля? Так, він не одружений, у нього немає дітей. Та ви що? У нього немає дітей. Отже, він лишився вірний своїм принципам. Так. Так. А чи спілкується він з Андрієм, так вашого старшого сина звати? Я думаю, що спілкується. Принаймні, це відбувається без мене. Він дуже довго, Андрій сам його знайшов, вже після 25 років. І ну, вони, я думаю, що якось пробують знайти контакт, але з того боку ніякого особливого бажання немає. Тому для мене залишилось загадкою, от для мене я зробила висновок, що є чоловіки, які не хочуть мати дітей, які хочуть, щоб їх любили. І, власне, його мета була не розділяти любов, мою любов, ще на когось. І я думаю, що, власне, це був єдиний його такий мотиваційний момент, і це для мене така вища ступінь чоловічого егоїзму. Але я дуже вдячна за досвід, тому що практично від дівчинки-романтика він зробив з мене абсолютно цілеспрямовану жінку, яка залишилась одна з дитиною на руках, яка усвідомлювала, що потрібно працювати. 21 рік. Що так? Потрібно. Коли я народила сина, мені було 23. Я народила його 23. На шостому курсі. Угу. І, власне, шостий курс – це для мене був один з таких найбільш тяжких і, знов-таки, випробувальних років. Життя мене дуже сильно, не можна сказати, ламало, але давало мені такі уроки. Я закінчувала шостий курс. Я була ленінським стипендіатом, я була трудоголіком таким, тобто для мене навчання – це було свята святих. І знов-таки я тут дуже вдячна мамі, тому що перші 3 роки, коли йдуть переважно в інституті теоретичні навчання, моя мама тоді працювала головним дитячим патологоанатомом. І всі свої вихідні дні, суботи, які були вихідні, я проводила з мамою, мами це були робочі дні, в дитячому морзі в Охмадиті, в лікарні. Мама мене ставила з першого курсу, мама проводила розтини дітей і чітко мені пояснювала. Отут лікар помилився, отут лікар прогавив, отут така причина смерті дитини, отут дитина народилась як з вадами розвитку. В Америку поїхати? Це було не ідея. Ага. Це був, знов-таки, дуже щасливий такий випадок. У мене дуже часто в житті трапляються події, які мене кудись ведуть. Власне, як я поїхала в Америку, я була в клінічній ординатурі по дерматології. Угу. І один з наших доцентів приніс, щоб посміятися, це був 90-й рік. Угу. Посміятися запрошення на Всесвітній конгрес дерматологів.
ну, де ми, де Всесвітній конгрес дерматологів в Нью-Йорку. І ви вирішили поїхати? Ні-ні, всі посміялися, а я вирішила відправити туди свої тези. Думаю, ну всі посміялися, ну а чого би не спробувати? Це у мене життєвий принцип. Якщо життя тобі відкриває якісь двері, загляни хоч принаймні так, туди. Так, принаймні не, ніколи не проходь. І у мене дуже багато теж, подій в житті відбувається саме тому, що я не пропускаю цю можливість, яка дається. Всі посміялися, я відправила тези. Через пару місяців прийшла відповідь, що мої тези прийняті в конгрес, до конгресу, і мене запрошують приїхати. Вартість квитка в Америку тоді була $600. Я заробляла тоді зарплату, у мене була менше, ніж стипендія в інституті 100 рублів. Я сама утримувала сина, я працювала ще на трьох роботах. Де ви взяли такі гроші? Ну, у мене не було таких грошей. Тому я написала відповідно туди на конгрес, що в зв'язку з тим, що ну, я так дуже коректно написала, що ми живемо в різних економічних ситуаціях, що я не можу приїхати, то буду вдячна, якщо ви опублікуєте мої тези. Бо це також коштувало грошей. Ще через пару місяців мені знову прийшов лист про те, що мені, як представнику слаборозвинутої країни, надається стипендія. Я коли це прочитала, я була така розлючена, я в житті рідко серчуся. Але через слаборозвинутість країни? Але як Сполучені Штати Америки могли назвати мою країну слаборозвинутою? Я не те, що не готова була це сприйняти, я цей лист зжмакала і викинула в смітник. Тому що ну, я завжди мала не просто повагу до України, я завжди була впевнена в тому, що ми сильна держава. І я все робила для того, я знала, що весь мій рід жив тут для того, щоб будувати нашу Україну. Отже, ви вдруге цей шанс відсунули. Що було далі? Пройшло три дні. Три дні я думала, мучилася. Зрозуміла, що такого шансу може не бути, оскільки в кімнаті прибирала я сама. Так, взяла праску, пропрасувала цей лист і подала документи в посольство. Оскільки я була розлучена, в той час, як ви пам'ятаєте, це 91-й, здається, рік, розлученим візу не давали. Мені відмовили раз в посольстві і відмовили два в посольстві. Шансів виїхати з країни у мене не було на конгрес. І влітку мене запросили Український культурний центр в Москві. Я тоді була лауреатом Всеукраїнського фестивалю «Оберіг» авторської пісні. Це у мене був один з дуже важливих, знаєте, от ви зайшли з боку пісні. Ну, мене запросили в Москву, я співала там в Українському культурному центрі, був окремий концерт. І до мене після виступу підійшов якийсь чоловік, і ми на англійській мові з ним спілкувались. Я не знала, хто це. І він мене розпитував, я сміючись розповіла, що я хотіла поїхати, і що мені відмовили. Він каже, а у вас є паспорт з собою? Я кажу, так є. Він каже, приходьте завтра в американське посольство. Виявилося, що це був консул чи віце-консул, який написав в Москві за мене гарантійний лист, що я повернусь в країну. І я виїхала на цей конгрес, отримала стипендію, виїхала на цей конгрес. І своїм майбутнім чоловіком ви там познайомилися, коли приїхали на конгрес? Я познайомилася з майбутнім чоловіком в Україні, коли я вернулася. Я поїхала на конгрес, всю свою стипендію я витратила на те, щоб пройти навчання у неймовірного фахівця Бернарда Акермана. І пройшла його курс там. Через 10 днів я повернулася в Україну, але повернулася назад з запрошенням приїхати вчитись до Бернарда Акермана. Навчання тоді у нього коштувало $600 на тиждень, він мене брав вчити безкоштовно. Мені потрібно було знайти гроші, стипендію, як я могла би жити в Америці, тому що мені потрібно було якось там харчуватися. І, власне, я повернулася в Україну, і 2 роки в мене пішло на те, щоб знайти через українську діаспору тих, хто погодились мені платити стипендію. Це було $20 на тиждень. І заплатили за мій гуртожиток. І я була неймовірно щаслива, тому що я отримала неймовірний шанс. А свого чоловіка ви вже знайшли, коли навчалися, так? Чоловіка я знайшла, з чоловіком я познайомилась тут, в Україні. І коли я навчалась в Америці, він приїхав туди, і ми там з ним розписалися. Тобто другий шлюб у мене був розписаний в Америці. Отже, він був українського походження, американець? Чи він був взагалі не американець? Ні, він народився в Німеччині. Його батьки були вислані з України, він українець. Потім його батьки переїхали в Сполучені Штати Америки, він там навчався, там працював, потім воював і потім вирішив повернутися. Воював де? Воював
тих країнах, де Сполучені Штати вели свої військові дії. В'єтнам і так тощо. Він був учасником. Так, ви знаєте, я багато читала про в'єтнамський цей синдром, але от там... Я тоді про нього нічого не знала. А журналісти пишуть про те, що от ви ж двох доньок народили, ви жили з ним десь років 6, так? От, а як ви вважаєте, це насильство в сім'ї, тому що ніколи не розумієш, знаєте, жінка, яка це ніколи на собі ну, не пробувала, вона думає, що це якісь такі, знаєте, що це кіно. От в кіно показують для того, що було, а в житті там, ну, скажімо так, серед моїх подруг ніколи цього не було. І я просто, коли я дивлюсь на вас, я не можу навіть собі уявити, ви жінка дуже сильна. А що з вами таке могло бути? А це просто з першого року вашого спільного життя було, чи це потім виникло? Це виникло потім. Ну, та жінка, яку ви зараз перед собою бачите, утворилась, сформувалась така саме завдяки, в тому числі, чоловікам, які були в моєму житті. Тому що мої батьки були надзвичайно інтелігентними. У нас вдома навіть не підвищували голос. Коли був якісь питання, які батьки вирішували, вони завжди вирішували його тихо. Тому у мене до крика, я взагалі його не розумію, текста, якщо хтось кричить поряд. І коли, власне, те, про що ви кажете, власне, насильство в моїй родині, це був другий шлюб, він з'явився, тобто насильство з'явилось вже після народження якби нашої дочки, яка народилась у мене шестимісячна. І я постійно шукала в собі причину. Чому? Тому що ну, перший шлюб, на мій погляд. От собі причину, я тут хочу перерватися, у нас є така невеличка рубрика «Скелети в шафі». Хочу, щоб зараз нам показали, а потім задам питання додаткове. Прошу. Ходять чутки, що у нашої героїні дуже непростий характер. І в стосунках вона завжди намагається домінувати. Чоловіки іноді не витримували натиску, і стосунки сходили на нівець. От наскільки це так? Тому що такі чутки ходять, можливо, чи може бути таке, скажімо, що ви просто не хотіли поступатися, що ви хотіли дійсно бути головною в цій сім'ї, як в інших сім'ях? Чи причина все-таки була в іншому? Зараз, ну, тим людям, які мене знають зараз, дуже складно уявити собі, що в 93-94 році я була домогосподаркою. Я смажила котлети, прала фіранки, крахмалила сорочки і смачно готувала обід. І абсолютно не думала про те, що я колись буду займатися бізнесом, колись буду... Мене абсолютно влаштовувало мій статус домогосподарки. Я ходила на роботу, але я навіть не заробляла на роботі коштів, щоб заплатити собі за журнал, який мені був потрібен. Тому чоловік постійно мене... А з чого почало виникати оце насильство? З ревнощів? Чи з якихось ваших домашніх якісь суперечок? От з чого воно? Воно ж, знаєте, такі речі ж, вони ж виростають чогось. Ви народили першу дитину, значить, все було нормально. Ви другу дитину вирішили народжувати, значить, це теж було нормально? Ні. Уже ні? Ні. Було ненормально, і це було моє власне рішення. Друга дитина, чоловік чому наполягав. Чому ви ризикнули? Чому я ризикнула? Ви ж як лікар розуміли, що вже є якісь проблеми, причому на цьому уровні, на рівні так. Психіки. Але була інша проблема, тому що після першої дочки вже в родині була проблема. Ця проблема не була пов'язана з моєю поведінкою. Я пробувала знайти, тобто чоловік міг, наприклад, в магазині, то саме з ним могло відбутися, він міг там кинути кавун під ноги продавщиці і вийти там з магазину. А як він говорив вам про це, що це В'єтнам? Ні, я про це взагалі нічого не знала тоді. Я займалася дітьми і... Взагалі не знала, що таке ПТСР. Якби тоді я знала, я би розуміла, мабуть, чому мені за всі роки ви нашого спільного життя допомогти. Чоловік ніколи мені не дав відповідь на запитання, коли ти прийдеш додому, ну, коли готувати вечерю. Ніколи відповіді, коли він прийде додому, я не знала. Він міг, якщо десь лежала не там іграшка або щось було не так, він міг просто кинути щось в голову. Ну, щоб добре втілити. Що стало причиною, що ви вирішили піти від нього?
Просто зібрати речі і піти. Коли це насильство і піднімати руку на мене, будемо говорити простими словами, він почав робити при дітях. Тобто, намагаючись зберегти родину, поки це було між нами, я би, мабуть, терпіла. Коли він це перший раз зробив при дітях, тобто він мене вдарив ні за що. Навіть я не можу. Я йому задавала колись це запитання. Коли він мені казав, що я тебе люблю, я тебе любив, я йому сказала, за що ти мене бив. Каже, ну, я сам не знаю. Коли він це зробив при дітях, то я зрозуміла, що мої діти не виростуть нормальними в цій родині. А ви зараз не спілкуєтесь? Ні, не спілкуємося, але діти спілкуються. Діти спілкуються. У мене всі діти абсолютно спілкуються обов'язково. Це святе. Тобто я ніколи дуже мудра позиція. Дітям ніколи поганого. Тобто мій біль – це мій біль, але тато у дитини має бути. Оля, я так розумію, що після другого шлюбу в вашій житті відбулися зміни дуже серйозні. І ви почала народжуватися та жінка, якою власне ви зараз є. Ви почали займатися бізнесом і ви заснували свою клініку. Так, я не дала вам відповідь на запитання щодо третьої дитини, чому я, власне, її народила всупереч бажання чоловіка. Тому що перед третьою дитиною чоловік мене змусив зробити аборт. Це було, мабуть, за рік до її народження. І так трапилось, що я знову завагітніла. І після аборту, який я зробила, це для мене була реальна трагедія. Тобто я досі, я каюсь, я розумію, що я чиєсь життя завершила. І зрозуміла, як лікар, я це все розуміла. Я його зробила саме з тих причин, що я розуміла, що життя наше не складається. І коли я знову завагітніла, безперечно, чоловік наполягав, щоб я знову зробила. Я прийняла рішення для себе, що я більше не зможу це зробити. Тобто я розуміла, що будуть проблеми, я зрозуміла, що але вбити дитину майбутню я більше не змогла. Тому я народила дочку, і коли чоловік знову почав насильство, тобто не буду зараз розповідати, це вже давно було. Ви зібралися і поїхали додому? Я пішла від нього, взявши просто трьох дітей. І 5 років він мені не давав розлучення. І сказав мені, що або ти повернешся, або я не буду допомагати. Він знав, що мені немає як жити. У мене не було ні бізнесу, ні роботи, не було взагалі нічого. І він не віддав мені навіть дитячих іграшок. Просто нічого. Я пішла гола боса, я дякую батькам, що вони мене прийняли без нічого. На жаль, чоловіки так часто себе поводять, тому що вони відчуваються приниженими, що як ця жінка їх кинула. Але мені було так легко, коли мене перестали морально гнітити. І я, я працювала на 3 роботах, я була щасливою. Я не спала ночами, я працювала, була з дітьми, працювала, брала нічні чергування. У мене не було грошей на памперси, у мене не було взагалі нічого, я яблука не могла взимку купити. Але мені було так легко, я була абсолютно щасливою людиною. Як ви змогли заснувати клініку, при тому, що вам було дуже тяжко фінансово, як ви кажете? Тоді ж потрібні були гроші для цього, початок нульових. Безперечно. Я розуміла, що як початок нульових, у мене немає як годувати дітей, немає як прожити, я маю 3 дітей. І батьки мене виховали так, що це був розвал Радянського Союзу, коли на зарплату, на яку жили мої батьки, і жили непогано, ми могли поїхати там відпочити, да, коли я була маленька, на зарплату неможливо було вижити. Не можна. Навіть нормально харчуватися було неможливо. Але отримувати подяку від пацієнта, люди почали дякувати в той час. Я пам'ятаю першу подяку. Ви завжди дякували? І тоді, і зараз? Ні. Коли мої батьки працювали і коли я росла, не було ніяких абсолютно подяк. Це було чисте служіння людям. У нас в родині навіть не було нічого додаткового. У нас просто не так багато часу. Я хочу перші 5 рублів, які мені одна жіночка запхала в кишеню, я от кольору, мабуть, у такого червоного, я за нею, мабуть, півгодини, поки я ці 5 рублів не віддала, я не могла заспокоїтися. А як же все-таки з клінікою сталося? Я не могла жити, мені не вистачало грошей. І я розуміла, що мені потрібно щось робити. 5 років я працювала на декількох роботах. Паралельно будувала, повернувшись з Америки, я знала, що лазери
це перше, що це прорив в медицині. Mm-hmm. Вони можуть творити чудеса. Я пам'ятаю, ви привезли для дітей. Я да? була перша лазерна, перше видалення лазерної судинної пухлини гемангіоми, перше лікування судинної мальформації, перша лазерна шліфовка рубців. Перша лазерна епіляція, це все було зроблено мною в Україні. Я тут хочу зрозуміти, от ваш наступний чоловік, Олексій Шереметьєв, і він був... Я завершив про клініку. Ага. Тобто я шукала шлях, як мені привезти цей лазер, де мені зробити гроші. Я хотіла спитати, це не він вам поміг? Ні, ні, мої чоловіки не мали ніякого відношення до старту. Угу. Був інвестор, який погодився взяти мене найманцем. А хто він був? Він був, його ім'я, скажімо, ну, практично невідомо. Тоді uh-huh. це були там 90-ті роки. Він мав бізнес, випускав пластикові там якісь речі, кульки. Отже, ви абсолютно стороння людина. Отже, ви просто знайшли інвестора і запустили клініку, маючи обладнання, яке ви просто ви позичили фактично гроші. Ні, він погодився купити це обладнання. Воно було куплено офіційно, uh-huh. ввезено офіційно в Україну. І ми почали працювати. Але я не була партнером. Тобто я йшла на те, щоб абсолютно в кабальних умовах перші роки, коли він тільки-тільки починався. А потім я брала кредит, позичала гроші і відкривала вже власне підприємство для того, щоб працювати. І все, що відбувалось, мені дуже важливо було, я знала всі американські технології, але я мала можливість там і вчитись, і працювати, і залишатись. Я ніколи собі не уявляла, що я буду жити там. Я хотіла в Україну привезти все найкраще, що я там навчилась. Пані Олю, а все ж таки, от чому не сталося, дивіться, Олексій Шереметьєв був ваш третій чоловік, чому не склалося з ним? Від нього теж лишилася прекрасна ваша Софія, угу. донька. А от чому не склалося? Знаєте, є ще речі, які пов'язані в тому числі з політикою, з тиском. І випробування, через які я проходила, про які я ще не готова говорити. Але хочу сказати, що це були роки, коли ми відстоювали Олександрівську лікарню. Mm-hmm. Я була депутатом Київради. І хочу сказати, що в нашому середовищі є такі методи, які можуть нищити не фізичну людину, а нищити її зсередини. І я вважаю, що власне наслідки цього нищення вони призвели до того, що наш шлюб не зміг далі відбуватись. Я не готова зараз... Він був з того боку барикад? Ні, ні. Це було не питання, хто з якого боку барикад. Це просто було питання, ви були в тому стані, коли ви не змогли зберегти брак. Це було питання тиску на мене і тиску такого, що я колись про це обов'язково буду готова сказати. Обіцяєте, що ви розкажете в нашій програмі? Вас ще раз запросимо. Добре, добре. Я не думаю, добре. Що це відбудеться, ну, принаймні, в цьому році. Тобто я ще не готова до того. Але люди мають знати, які методи використовують для нищення людей. Це зробило мене також сильнішою. Це було дуже боляче для мене, що шлюб, якби у нас не відбувся, не зміг. А власне, я не була сторонницею цього шлюба. Тобто я не збиралася одружуватись, він наполягав на тому. Угу. Але знов-таки для мене дуже, дуже важливо було. Олексій Шереметьєв зіграв роль в тому, що у вас є оцей замок Радомисль, а він там музей прекрасний, він вам допоміг там все організувати. Безперечно. Ну, не він все, зіграв ми... колосальну роль так. в тому, щоб це все оформити, придумати, реконструювати. Ні? Ні, це не так. Це все придумувалось мною, і, власне, придумувалось для того, щоб зробити в Україні музей. І у нас хвилина. Зараз ваш нинішній чоловік, адвокат Ігор Кирилюк. Так. Так? Так. Ви, слава Богу, одружені, все нормально. Так, я дуже щаслива. Перший раз в житті я відчуваю себе коханою. Я відчуваю себе, що я можу боротися за країну. Я знаю, що мій тил в захисті. Я знаю, що мій чоловік приймає мене такою, як я є, що він готовий стояти насмерть за мене, розгрібати всі мої проблеми і питання, які я створюю, коли я виходжу на барикади, коли я виходжу на черговий Майдан. І він абсолютно знає, що я така, як є, і що я буду рухатись далі, що я не зупинюсь. Олю, для вас, верніше, не для вас, а для нього такий подаруночок невеликий. Дивіться, що я вам хочу сказати. Ви непроста жінка. Я дивилася ваше юнацьке фото, я дивилася ваше фото потім, і я дивлюсь на вас зараз. Я можу вам сказати, що ви належите до того щасливого типу жінок, що ви стаєте гарніше.
От я не знаю, як вам це вдається, але ви встаєте гарніше. Вам, знаєте, більше жінок, вони ж не хочуть розлучення, тому що вони не знають, як вони будуть жити далі самі. Я вам бажаю, щоб цей четвертий вже, да, шлюб, щоб він вже був останнім, і щоб ваш чоловік завжди, це як називається у лікарі, фонендоскоп, чи як так, називається, так, щоб він завжди чув стук вашого серця. І щоб це не переривалося. Дякую вам, да, дуже. Оце для вас. Знаючи, да, що ви даруєте подарунки, я також прийшла до вас з подарунками. Це моя остання книжка цього року. Її ще дуже ніхто дякую. Немає. Люблю це книжки. Філософія, дякую вам дуже. Це філософія української домашньої ікони і ух, те, що робила віра, ага, в нашому житті для українців. Круто, ви молодці, що ви таке видаєте. Те, що мені вдалося зібрати за 600 років служіння роду богомольців українському народу. Дуже дякую. Це унікальна книга «Мої пісні на вірші Ліни Костенко». Дуже разом дякую. З диском. Вау, скільки в мене подарунків, слухайте. Це просто... перше зібрані мною надзвичайно цікаві цитати з листування Гоголя. Коли ви їх прочитаєте, вам здасться, що Гоголь ну, тільки вчора читав наші новини. Супер. Ну, і це інформація про супер замах музею Радомислі, історія створення я колекції. Я себе просто відчуваю буржуєм якийсь. Ну. Дуже цінні. Немає, я завжди кажу, що найкращий подарунок в житті – це не банальність, це дійсно книжки. Що ж, Олю, будьте щасливі. Пам'ятайте, що ви мені пообіцяли, що ми продовжимо. Оце будемо вважати, що це перша серія, тому що цікаво дуже лишилося за бортом. Я думаю, що ми маємо про це говорити. Друзі мої, сьогодні було перше друге. Сьогодні ви чули непросту, надзвичайно цікаву і, ну, я б сказала, повну пригод в кращому розумінні цього слова долю Ольги Богомолець. Я думаю, що можна просто навіть роман і писати серіал знімати за її долею. А я прощаюся з вами до наступного разу. Бережіть кохання, це дуже важливо. Це найважливіше за все, що відбувається в нашому житті. До зустрічі.